Вітаю! Ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. За добу у Тернополі народилося 19 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 4 хлопчики і 4 дівчинки, повідомила медсестра Іванна Баранець. У перинатальному центрі матері і дитини 5 дівчаток та 6 хлопчиків, повідомила акушер Надія Жаруха. За словами медиків, усі немовлята здорові. В Україні розпочався місяць щеплень проти дифтерії і правця, повідомила міністр охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, рівень вакцинації від дифтерії та правця в Україні становить 65%. Ми закликаємо усіх, щоб поговорити зі своїм сімейним лікарем або своїм терапевтом, знати, коли останній раз ви були щеплені проти дифтерії, проти правця, і як потрібно, щоб знову щепитися. На Тернопільщині протягом 2 років останніх не реєстрували цих захворювань, повідомила лікар інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги Світлана Нестеренко. В рік 1-2 випадки з підозрою на дифтерію чи правець до нас потрапляють. На щастя, це є інфекція керована як дифтерія, так і правець. Щоб запобігти даним важким інфекційним захворюванням, існує вакцинація. Вакцинація здійснюється згідно календаря щеплень, починаючи з дитячого віку, а дифтерія і правець в нас іде планова ревакцинація з 16 років, кожних 10 років. Як повідомила головний спеціаліст обласного управління охорони здоров'я Оксана Тимофєєва, на Тернопільщині рівень вакцинації від дифтерії та правця становить серед дорослого населення 56,5%, серед дітей 45,7%. Сьогодні о 10-й представники Скалецької територіальної громади кар'єру облавтодору, поліції та облдержадміністрації обговорюватимуть питання ремонту дороги Тернопіль-Жванець та будівництва об'їзної. Про це повідомив голова Скалецької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак. Зазначу, вчора на трасі Тернопіль-Жванець між містом Скалат і селом Колодіївка під Волочиського району люди на 3 години перекрили дорогу. Не пропускали великогабаритний транспорт, повідомив депутат Скалецької громади Сергій Сарабун. За його словами, на акцію протесту вийшло 120 осіб. Вони вимагали від облавтодору відремонтувати 38 кілометрів дороги – від Сміківців до Гримайлова. Як це було, дивіться у сюжеті. О 9-й годині неподалік Скалата місцеві жителі перекривають дорогу. Андрій Стасишин разом з дружиною Іриною розповідає, чому доєдналися до акції. Ця дорога нас вже достала, тому що ми проїжджаємо там кожного тижня по 4-5 раз в тиждень туди-назад їздимо в Тернопіль, в обласний центр. І це стан цієї дороги нас просто вже довів до крайнощів. Ми сьогодні перекриваємо цю дорогу для того, щоб якось зрушити то питання з мертвої точки. Пропускають легкові автомобілі, громадський транспорт та вогненебезпечний транспорт. Великогабаритні фури стоять. Я їду зараз з Скалат Полупанівка, де проходить зараз уборка зернових, проходить, і вони можуть проїхати. Зараз по комбайні буду стояти в полі. Нам потрібно вперед хліб зібрати, а потім ставати, перекривати дороги. Постійно їздимо, в кар'єрі робимо. Це повна маса 38 тонн, 37, 36, залежить. Так не загрузиш точно. По тій дорозі можна їхати до 40 тонн. Голова Скалацької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак показує звернення до облавтодору, патрульної поліції, прокуратури та обласної державної адміністрації про аварійний стан дороги. Він каже, надсилав їх щомісяця з серпня 2018 року. Ми маємо лист від служби автомобільних доріг про те, що планується частковий поточний ремонт даної дороги, але за умови, що при сприятливих погодних умовах та забезпечення фінансування ремонту ділянки наведених доріг оцих по даній дорозі. Методом пневмостроменевого застосування, тобто це буде пневматичний застосування, піскоструйка ми називаємо, так? Ці дороги таким чином не ремонтуються. Також Петро Савончак каже, що 2 місяці тому він надіслав керівнику товариства гірничодобувної промисловості листа з пропозицією збудувати об'їзну технологічну дорогу протяжністю 2 кілометри. Ми вважаємо, що основна доля руйнування цієї дороги належить кар'єру, тому що дуже часто їдуть машини. Ми якби написали листа в кар'єр про те, щоб ми даємо їм можливість і пропонуємо їм зробити об'їзну дорогу для того, щоб вони цю дорогу не руйнували. Пройшло 2 місяці, відповіді немає, на дзвінки Дніпропетровець не відповідає, тобто і ми більше не маємо що зробити, тільки як мітингувати.
Це кар'єр у селі Полупанівка, з якого возять камінь дорогою Тернопіль-Жванець. Телефоном директор кар'єру, керівник Полупанівської філії Ігор Штогрин сказав, що головний офіс у них в Дніпропетровську і вони на місці нічого не вирішують. Заступник начальника служби автомобільних доріг в області Юрій Іваниця розповів. Буде ремонт, ми вже складемо, намітимо якийсь конкретний план. І, зокрема, цю ділянку до кінця тижня має зайти підрядна організація, яка розпочне вже роботу. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. На цю мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.